На засідання сесії до Ганівського будинку культури прийшли зо два десятка місцевих жителів. Понад 2 години люди чекали, аби поставити питання голові громади Людмилі Гаразді. Звернення зареєстрували депутати на початку сесії, проте сказати слово людям не дали і завершили засідання. Обурені таким відношенням, люди намагалися затримати очільницю громади усіма способами. Ну як чого? Ви ж голову винесли, ви не вислухали наших питань. Зрештою, покидати приміщення голові сільради довелося у супроводі поліцейських. Ніякої звітності в районі не було. Ми приїхали, запити до неї давали, до голови ОТГ. Вона ніяких відповідей нам на запити не надавала, жодної відповіді на запити не було. Ми сьогодні вирішили прийти, щоб спитати, не було сходки ніякої, щоб очитатися про роботу її. Вона каже, що ми її не хочемо, ми її не мішаємо робити. Хай вона працює, але хай вона працює для села, для людей. Голова Людмила Гаразда каже, уся інформація та звітність у доступі на сайті громади. Діалогу я не бачу, тому що вони не чують. Вони надумали собі фейкові якісь проблеми. І вони це розкручують в соцсетях, вони сіють агресію. І показуючи, ну, більшість людей зразу реагувала на це. Але потім поняли, що це все не підтверджені факти. Ну так само я ж кажу, що фейк вони випустили, що я 70 тисяч отримала у війну. У підтвердження очільниця показує бухгалтерську відомість. Каже, у березні отримала 32 тисячі гривень зарплати та оздоровчих відпускних. Та крім зарплатні сільської голови, людей цікавлять й інші питання. Наболівше питання за гуманітарку. Гуманітарка, так як сказали, що ще люди підійдуть. Гуманітарка для всіх видається одинаково. Відповідно, як приїхав товар, вони повинні були розфасувати його одинаково в кожний пакет і дати кожній людині. Це не зроблено було. Одній людині далось одне, другій – другий, а третій взагалі нічого не далось. Наразі на території громади проживають 88 переселенців. Гуманітарна допомога для них надійшла ще у травні. Борошно, олія, дитяче харчування, крупи, миючі засоби, снеки, газовані напої, матраци та одяг. Коробки з цим всім стоять у сільраді. Документу, скільки зрештою людей отримало допомогу, не знайшли. Голова ж громади завіряє, допомогу отримують усі, хто її потребує. Ось скільки коробок, всіх миючих засобів. І люди приходять і кажуть, та ні, кара, там дві штучки, одну штучку, там що-нібудь це. Ну, все ми роздавалися тут, дійсно. Миючі засоби сюди, ми роздаємо все. По потребі людина звертається. І якщо вони кажуть, що ми комусь не дали, ну такого не може бути, щоб, наприклад, людина звернулася, а ми їй не надали. Також учасників зібрання цікавили питання догляду за комунальними закладами, територією громади та призначення на посади членів сім'ї Людмили Гаразди. Надалі жителі Ганівської громади сподіватимуться на підтримку місцевих депутатів, аби спільно вирішити усі проблеми. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.